Сьогодні, пам'ятаючи про наш дім, ми завжди, коли говоримо про дітей, згадуємо колискову. Красиві колискові – це є мирне, щасливе дитинство. Українську колискову я хочу зараз співати для вас. Усім вона буде зрозуміла. Нехай дітки будуть тільки щасливі. Ой, колесо, коловіко, гарімо та колобота, видається собі мобіль, а не буде ночувати. Кожна дитина на світі має право на щасливе життя. Українці мають право на самоідентифікацію. Вбиваючи дітей, вбивають націю. Ми цього не допустимо ніколи. Ми цього не дозволимо. І тільки в єдності ми можемо досягти свободи для наших дітей, свободи вибору для наших націй. Адже ми вільні